Популярна українська співачка Ірина Федишин уже вдруге стала мамою. Її з малюком зустрічав чоловік із старшим синочком і чималою групою підтримки. У відпустці Ірина Федишин довго засиджуватися не буде. І з 1 серпня розпочинає гастрольну діяльність. Нові прем'єри, кліпи та зустрічі із улюбленою публікою. Сім'я для мене – це головне, тому що це дуже велика радість, велика підтримка, розрада. От, і насправді я себе дуже гарно почуваю, планую вже швидко приступити до роботи. З 1 серпня вже на заплановані концерти. Вся в натхненні, думаю, що з'являться нові пісні. До речі, в колективі співачки справжній бейбі-бум. Четверо учасниць шоу-балету також у декретних відпустках. Отож, чекайте Ірина Федишин із новою командою та прем'єрами. А уже цього тижня співачка обіцяє запрем'єрити новий сингл «Відпусти», який увійде до нового альбому.